Всім привіт! Мене звати Наталія, і ви знаходитесь на моєму каналі Все в житті зв'язано. І сьогодні я хочу зробити вам розпаковочку моєї посилки, яку я в перший раз замовила на тему, саме таку тематичну, яка стосується моєї професійної діяльності, тобто в'язання. Я думаю, що так як канал в мене про в'язання, я думаю, що багатьом з вас це буде цікаво. Можливо, хтось вже щось замовляв, ви напишете в коментарях, які саме товари для нашої роботи там вигідно купити, або вони дуже якісь корисні і якісні, або, можливо, хтось жодного разу там нічого не купляв, і вам буде корисно подивитись, які там є товари, які саме обрала я. Це я прям буквально щойно прийшла з пошти, тільки подоставала, ось в мене ще лежать пакет, тільки повинаймала все з пакетів, суто для того, щоб не гаяти час і тут в кадрі не виймати з пакетів. І так, одразу скажу, що по цінах я буду казати в доларах. Чому? Тому що з різних країн дівчата підписані на мій канал і будуть дивитися із різних країн, і тому зручно орієнтуватись по цінах саме в доларах. І так, я скажу одразу, що все ось це, що я замовила, в мене вийшло на $44 і там і 20 центів, трішечки хвостик. Що саме входить у цю вартість? Ось такі вішалки, до них я дійду трішечки пізніше і розкажу, для чого вони потрібні і чому я їх замовила. Ось такі вішалки пластикові. Далі ось такі вішалки, вони тканеві, м'якенькі. Ось такий чохол. Це саме для зберігання спиць, які ми з вами купляємо окремо, а не в комплекті набором. Потім іде саме набор спиць. Потім ось така сумка для в'язання. І потім різні дрібнички, тут маркери і прикраси, які нам теж завжди стають у нагоді при нашому в'язанні. І так, приступаємо одразу, я почну от з цього чохла. Це я купила тому, що в мене накопичилось багато спиць, які я купляла окремо, і виникла потреба десь їх зберігати. І ось такий чохол, який я побачила на тему, він має таку гарну обложку і ось такі файли, які застьобуються на замочок, в яких можна зберігати різні спиці. Зараз відкрию. Різні спиці, щоб вони були всі у нас в одному місці. От, наприклад, ось ці спиці, наприклад, я купляла окремо Knit Pro, і можна ось таким чином їх скласти, закрити, і вони не будуть десь там валятись, і так прибрати всі спиці. Я вважаю, що це дуже класно і дуже зручно. Він трішки поки їхав, пом'явся, я думаю, що він вирівняється, коли я буду ним користуватись. А ще, дівчата, ось я відклала листочок, який був тут всередині. Дивіться, тут наліпки з номерами спиць, які можна клеїти саме на файли. І ви будете завжди знати, які спиці у вас в якому файлі знаходяться. Напишіть, як вам, ви вважаєте, зручна ця річ, чи потрібна, чи ні. Я вважаю, що потрібно. Особисто мені вона дуже потрібна, тому що в мене багато з таких спиць, які в мене окремо я купляла і продавались. Так, ось такий чохол. Щодо його ціни, його вартість $6.56. Дорого це чи дешево, це дуже така річ суб'єктивна, тому що у всіх у нас різне бачення, різний дохід і так далі. Я просто озвучую, за що купила я. Так, 6,56. Далі я купила ось такий набір спиць. Він має ось такий чохол.
навіть ручку, щоб зручно було носити. Так. Ага. Дістаю все, що тут є. Так, тут мені здається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Да, 13 пар спиць починаються від 3, від троєчки, номер 3, і закінчуються номером 10. Так, ну я вважаю, це взагалі самі ходові номери. І довжина самих спиць 10 см. Я вважаю, це дуже зручно. Я не люблю довгі спиці, там 13 см. Мені не дуже зручно. Мені зручно от якраз ось такий розмір, от 10 см. Вони гарно влягають в руку і гарно ковзають. Ну, мені подобається саме цей розмір. Так, і тут ідуть в комплекті, звичайно, тросики. Там було зазначено, що тросики 40, 60, 80 і 100 мм. 4, да, ось 4 тросики. Так, далі, звісно, заглушечки йдуть, ключики і так далі. Все, що потрібно, все, що необхідно. Мені цей набір сподобався, він мені був потрібен, і тому я його придбала. Ціна цього набору $14.56. Ось так, за таку ціну я його придбала. Так, далі, що мені дуже сподобалося, я давно хотіла собі придбати, це саме сумка для в'язання. Часто виникає така необхідність взяти з собою в'язання, коли ми, наприклад, виходимо просто на свіже повітря, там навесні чи весені, посидіти на лавочці і просто пов'язати. Потім, якщо ми виїжджаємо кудись на природу, якщо ми їдемо в якусь подорож і взяти з собою в той же самий потяг, в той же самий літак, мені здається, це дуже зручно. Тут ось така сумка, яка має ще отвіри, що можна не висовувати навіть моточки, а витягти ниточку і в'язати. І воно не буде ні валятися, ні кататися, ні бруднитись, нічого. Так, тут ще ось ремень через плече. І ось така маленька ще сумочка для, вона, до речі, з карабінчиком можна причепляти сюди. Для дрібних деталей, я так вважаю. Можна сюди маркери, ножиці, сантиметрову стрічку покласти. Все, що таке, все, що необхідно. Голку з широким вушком. Все, чим ми користуємось при в'язанні будь-якого виробу. Це дуже зручно, всі дрібні деталі будуть в маленькій такій сумочці. А вже моточки і виріб, який ви в'яжете, вже всередині. Вона досить містка, дівчата, я вам хочу сказати. Так, тут є ось такі кишеньки з одного боку, з іншого боку, куди можна і спиці покласти, і гачки покласти, і лінійку, якщо вам потрібно. Ну, все, що необхідно для в'язання, а всередину, звісно, моточки і той виріб, який в'яжеться. Ну, в принципі, я задоволена. Мені ось ще велика кишеня на замку. Да, теж можна класти. Ой, ще і тут кишеньки. До речі, дуже зручна сумка, я вам хочу сказати. Я задоволена, що я її придбала. Так, а по ціні вона майже $9, $8,99 вона мені стала. Але я дуже хотіла таку сумку і тому вирішила нарешті її придбати. Так, оце ось такі основні. Тепер, що я ще придбала? Дівчата, дивіться. Що стосується оцих вішалок. Це не просто звичайні вішалки, а це саме вішалки для трикотажного одягу. Ви бачите, який ось тут закруглений отакий схил, і воно не буде на нашому в'язаному одязі залишати ці гострі кути, які залишаються від звичайних вішалок. Бачите? Це саме вішалки для трикотажного одягу. От я зараз вам покажу, як воно виглядає, коли на нього вже повісили. От, подивіться, коли повісили вже
в'язаний виріб. Бачите, ось дуже-дуже отак гарно по плечу, воно не спадає і ніде не стирчить і не залишає нам ось таких от витягнутих кутів. Я хотіла такі вішалки, і я їх придбала. Єдине, що для мене стало трошки неочікувано, на фото, якби в тему, вони виглядають трішки поширше, як такі, знаєте, звичайні, ось такі широкі, масивні. А вони виявились ось такими тоненькими. На перший раз хай буде, можливо, іншим разом ще передивлюсь, щоб вони були поширше. А так я приміряла, в принципі, мені і так подобається, як воно вісить, як одяг вісить от сам. Бачите, ось такий схил по плечу йде, і не залишаються таких гострих кутів. Мені сподобалось цей набір, саме ось цей сірий, він складається з 12 вішалок, і ціна $8.62 за 12 таких вішалочок. І я придбала ще ось такі красиві, їх три в наборі, зараз я вам покажу. Тут я 2 поклала. Ось такі м'якенькі. Це для дуже делікатних виробів. Вони мають тут поролон прокладений. І дуже-дуже м'якенькі для делікатних виробів, наприклад, з мохеру, наприклад, із шовку, де в нас дорога пряжа, і ми не хочемо, щоб якісь зачіпки залишались чи ще щось. Та і так воно естетично виглядає для фото, для різноманітних фотосесій. От, наприклад, у мене ось мохеровий такий светрик, і дуже красиво, і дуже класно можна вішалочку цю, точніше светрик вдягати на цю вішалочку. І бачите, як гарно і красиво, і ніде ніяких зачіпок не буде залишатись, нічого. Ось так виглядає. Ще в мене шовкова блуза, наприклад, є. І теж, мені здається, от саме для неї, от для такого дорогої делікатної пряжі, саме ось такі вішалки дуже-дуже стануть у нагоді. Бачите, так гарно виглядає, ніде нічого тут не зачіпляє, ніяких кутів не робить. Дуже зручно, до речі, мені здається. І в наборі їх було ось так 3 вішалочки, і їх ціна $3.72. І ще різні я взяла ось такі. Це що стосується таких більш-менш великих товарів, крупних. А ось це я взяла маленькі ось такі дрібнички, які теж завжди потрібні. От, наприклад, набір маркерів тут, здається, 10, тут 10 штук, ось таких перлиночки, перлинові такі маркерочки, які нам завжди потрібні. Досить гарно, красиво виглядають, естетично. Можна підходить під будь-який номер спиць. І дуже класні вони такі. Це такі перлинові маркери. Так, саме ці маркери $1.11 коштують цей набір, ще повторюсь, 10 штук. І ось такі я брала ще маркери. Тут як ландиші чи тюльпанчики, щось таке теж красиве, але тут 5 штук, і їх ціна $1.43. Але вони мені дуже сподобались за дизайном, і я вирішила взяти і подивитись, як вони виглядають ближче. Якщо що, то дозамовлю ще. Дуже красиві ось такі. Вони навіть на карабінчику, то їх можна вдягати, навіть якщо вже виріб по колу зв'язаний, а треба розрахувати там петельки, вставити маркери, то ці ж вже не вдягнеш. Це треба від початку ряду відраховувати, щоб вдягнути. А ці, вони розтібаються і застібаються, то їх можна вдягати вже по ходу в'язання. 5 штук ось таких. Так, я вже сказала, да? $1.43. Це, що стосується маркерів, мені подобається. Так, ще, що я взяла, ось такі застібки.
магнітні. Якщо ми в'яжемо, наприклад, ковтинки, кардігани, не завжди ми хочемо гудзики на них пришивати. Але якщо виходиш на вулицю і там, наприклад, вітерець, чи ще щось, хочеться трішки застібнути, то ось такі магнітні застібки, їх в наборі йшло 3. Золоті, срібні і ось такі чорне срібло, мабуть, так. Так, вони на магнитиках ось таким чином втягаються в виріб і ось таким чином кріпляться між собою, ще й додатково це прикраса. І я взяла, все одно знадобляться рано чи пізно на якийсь виріб. Так, ці застібки коштують $1.25. І ось це я взяла 2 брошки, просто 2 прикраси на наші в'язані вироби, які додають красивої родзиночки. Дивіться, ось така класна, вся в камінцях киця. Красива, з бантом. Так, ця брошка коштує, так, дивлюсь, де вона тут, ага, 70 центів. А ось ця брошка, це прям квітка така із перлинок. А ця брошка коштує $1.15. І вона має ось такий вигляд. Бачите, дуже, мені здається, красивий якийсь светр може прикрасити. Ось так теж на булавочку застягується. Теж дуже красиво, на якомусь светрі вона заграє. Мені подобається. І все, в принципі, ось цей набір, чохол для дрібних спиць, ось це набір повноцінний спиць, ось ця сумка для в'язання, оцей набір з 12 вішалок для трикотажного одягу, і ось цей набір із 3 вішалок, які м'якенькі. І ось ці 2 набори маркерів, оці застібки магнітні і 2 брошки. Це мені стало в $44, десь 20 центів. Я вважаю, що суто для мене, мені необхідні і потрібні були ці товари. Хотілося б почути вашу думку, сподобалось вам чи ні, що ви подібне замовляли, чи плануєте собі замовити, чи корисний був цей обзор, відеоогляд, який я зробила на ті товари, які сама замовила. Чи потрібно в подальшому таке робити, якщо я, можливо, ще щось буду саме для роботи, для в'язання замовляти. Все пишіть в коментарі, мені дуже цікава ваша думка. А на сьогодні у мене все. Хто не підписаний на мій канал, запрошую підписатись. Кому це відео виявилось корисним, поставте вподобайку. І до нових зустрічей!